Доброго дня всім! З вами в черговий портал Play.ua. Ви на нашій подкаст-платформі або ж на нашому YouTube-каналі, де б ви нас не слухали, в який би час дня це не робили. З вами я, Владислав Попідоха, і зі мною в нашій маленькій віртуальній студії пані Наталія Місюк, авторка та контентно-наповнювачка проєкту «Давай займемось текстом». Це український додаток для вивчення української, хоча я б насправді більше його характеризував як додаток для того, щоб закохатися в українську. Доброго дня, Наталі. Вітаю. Давайте зразу трошки ви розкажете. Я в загальних рисах описав короткою тезою, що таке «Давай займемося текстом». Розкажіть, як ви бачите цей проєкт, про що він, для чого він, від кого він? Це проєкт, який я заснувала для популяризації української мови 3,5 роки тому, але зараз у зв'язку з подіями в країні, я би сказала, що з'явилася така хвиля цікавості нова до української мови. І в тому числі завдяки ній проєкт стрімко розвивається. Проєкт складається з сторінок в соцмережах, вони щоденно оновлюються. 3 місяці тому ми запустили мобільний застосунок. Це таке дуже сучасне рішення для того, щоб закохувати в українську мову. Також в нас є теж подкасти, є відео, є вебінари, є статті, є багато всього. Також ми разом з моїми підписниками робимо такі дослідження з регіональних говірок. І нам це дуже подобається. Так, я помічав усі, у вас досить активні соцмережі. Ви ведете Facebook, ви ведете вели YouTube, зараз ви трошки його призупинили. Я бачу, що ви навіть ведете LinkedIn, але це геть інша історія, більш професійний формат. Як я правильно вас зрозумів, додаток саме, той додаток, який вийшов на iOS та Google Play Market, він тільки доповнення загального проєкту, а не проєкт собі, правильно? Так, але це велика частина того, що я роблю, і це, напевно, таке найбільш інноваційне, найбільш сучасне і найбільш складне для розробки рішення з того, що я роблю. Я роблю його, звичайно, не сама. Зі мною працює IT-архітектор. Власне, це була його ідея зробити мобільний застосунок. Він спочатку був моїм підписником, він побачив мої дописи і в силу своєї професії він побачив в них потенціал для гейміфікації. Він зрозумів, що цього потрібно і можна зробити гру, яка буде допомагати закохувати в українську мільйони людей. Я взагалі хочу сказати, що в нас є амбітна мета – закохати в українську мінімум 40 мільйонів людей. І, власне, я як кримка, я народилася та виросла в Криму, а вже потім переїхала до Львова. Я знаю, що є категорія зросійщених українців. Це люди, які здебільшого спілкуються російською в побуті та роботі. І ми би хотіли, щоб ці люди побачили для себе красу і влучність української, її теплоту та затишність, і почали нею користуватися частіше. Я знаю, що люди не говорять українською здебільше через упередження щодо мови, які були сформовані під впливом російської пропаганди. Я знаю, бо сама жила в Криму і сама колись здебільшого спілкувалася російською в побуті та роботі. Щоправда, мені пощастило трошки більше, напевно, ніж більшості кримців, бо в мене були полтавсько-чернігівські бабусі та дідусі, які вдома час від часу переходили на українську, коли їм бракувало сенсів та влучності в російській мові. І їхні фразочки я досі пам'ятаю і час від часу теж ділюся ними зі своїми підписниками. Вони для мене – це спогади про дитинство, це спогади про рідних. І також це можливість дуже влучно і дуже яскраво висловити свої переживання. Тому, власне, в силу свого досвіду у мене були позитивні асоціації з українською мовою. Я знаю, що у багатьох людей позитивних асоціацій з українською не було в силу обставин. І також є така категорія українців, які виросли в українськомовних регіонах, в українськомовних сім'ях, але вони часто травмовані шкільними уроками української, і люди часто бояться виходити за межі шкільного підручника і говорити, вживати ті слова, ті фрази, якісь складніші
складнішими інструментами користуватися, про які не розповідали в школі, або за які в школі сварили, або червоною ручкою щось там виправляли. От, мій проєкт, він про те, що українська – це набагато більше, ніж підручник, це набагато більше, ніж школа, це набагато більше, ніж будь-які рами. Це щось таке живе, це щось таке дуже класне і що може збагачувати життя. Ну, це дуже мило з вашого боку, що ви саме розвиваєте ідею, ідею не навчання, а поглиблення знайомства або захоплення, так, такого роду. Тобто ваш проєкт не розрахований на людей, які тільки-тільки освоюють предмет, а більше на людей, які вже якоюсь мірою з ним знайомі і хотіли б розширити це знайомство. Наш проєкт орієнтований на всіх українців. І ми би хотіли, щоб всі українці знайшли для себе в цьому проєкті щось цікаве. Ті українці, які ще не говорять українською, для них, ну, у нас всі українці розуміють українську, навіть хтось не говорить. Тому це питання просто почати говорити, побачити українську такою мовою, якою подобається говорити. І також ми орієнтуємося на тих українців, які говорять українською, але завжди є місце для розвитку. Завжди українською можна говорити ще краще, ще більш вишукано. І це відкриває тоді нові можливості як для ведення бізнесу, так і для навчання, так і для створення нових контактів, для дружби, для кохання, для творчості. В Україні зараз відносно мало, не настільки багато, наскільки хотілося б, видається книг, виходить фільмів і так далі. Я думаю, що якщо ми всі будемо володіти українською в повній мірі, то у нас буде з'являтися більше творів художніх, і це також збагачує життя. Так, я теж дуже в цьому сподіваюся, дуже в це вірю. У нас здебільшого покритий є кінопрокат, у нас активно видається українська література, мальовані історії, але серед усього прорахованого помітна тенденція. Точніше так, серед саме друкованих видань помітна тенденція того, що українці більш схильні читати щось перевірене часом, аніж зовсім нове, тому що ним недостатньо попиту на українське видання. Цей недостатність вона спровокована тим, що люди не дуже хочуть розбиратися в тому, що нового з'явилося. І це веде до того, що воно не виходить, люди продовжують не розбиратися, воно продовжує більше не виходити, і ми в замкненому маленькому колі, нам треба трошки розширювати сенс. Зараз вже набагато краще, ніж було, скажімо, 10 років тому. Безперечно. Це набагато краще, я думаю, що через 10 років ще ми не пізнаємо нашу сферу культури, я думаю, що вона буде абсолютно космічна. Я хотів би це вірити також. Дивіться, ви позиціонуєте свій проєкт загалом, як я розумію, як проєкт 17+. Ну, взагалі, як 18+, але в App Store ця категорія вказана як 17+, там є чуть-чуть субфокусу. Звідки народилася його назва, яка недвозначно натякає на якийсь жартівливий зворот, і чому саме такий формат вікового рейтингу? Так, мій проєкт не тільки для дорослих, він розповідає те, чого не розкажуть в школі. Він відвертий, він часом провокативний, він про відсутність обмежень в мові, і він про те, що мова може бути привабливою, може бути звабливою. Я також знаю, знову ж таки, як кримка, що люди часто не говорять українською, тому що думають, що їм не вистачить українських слів, українських сенсів, українських інструментів української мови для того, щоб говорити про найважливіші теми. А кохання, стосунки – це одна з таких тем, що завжди хвилювало людство. І я своїм проєктом хочу також продемонструвати те, що українською можна говорити про все, абсолютно про все. І також мій проєкт часто хвалять за те, що він позбуває сорому за українську. Я знаю, що люди, які виросли в регіонах, тобто не в столиці, не в великих містах, а десь в маленьких містечках або в селах, вони часто стидаються говорити українською, бо вони відчувають, що вона трохи відрізняється від академічної, тому що вони вдома можуть вживати діалектні слова. І люди стидаються говорити українською через те, що вона, ну, нібито недостатньо
недостатньо вишукана, недостатньо ідеальна. Я своїм проєктом хочу показати те, що діалекти – це те, що збагачує мову, що вони класні, що ті слова, які ми говоримо вдома, вони мають право на існування, і вони існують. І тому хтось з моїх прихильників сказав, що мій проєкт не позбавляє сорому за українську, і я думаю, що це... Мені дуже приємно це чути. Я думаю, що в ньому є якась така частка. Ви згадували, що ваш колега по проекту, він долучився саме з ідеєю гейміфікації процесу того, як ви працюєте з аудиторією. Тому що в соціалках це просто регулярні пости, в Ютубі це регулярні відео на тему, різноформатні, нехай. А в додатку це саме асинхронне спілкування з вашими користувачами, з українцями через якісь різноформатні ігри. Як я пригадую, зараз їх 5 типів. Найпершим і, напевне, найпопулярнішим досі лишається слово «Тіндер», де ви змахуєте в різні бочки слова, стверджуючи, чи підходить воно під зображений предмет чи ні, чи відповідається діалектизм тому, що ви бачите на картинці чи ні. Чому саме гейміфікація, де ви піддивлялися ідеї, або, можливо, ви самі якось їх генерували? І чи, що важливо, чи помічаєте ви ефективність? От, чи є у вас зворотній відгук від користувачів, що це ефективніше, ніж те, що ви робили до цього і продовжуєте робити зараз в соціальних мережах тощо? Гейміфікація, тому що це такий новий підхід, якого не було раніше. Раніше у нас не були розвинуті і не були доступними технології кожному, і тому не було можливості закохувати в українську так, як це робимо ми зараз. Як кримка, я знову ж таки знаю, що було багато спроб українізувати російськомовні регіони, але вони, ну, якщо так по-чесному, то вони всі були провальними. Якісь з них були лагідними, якісь були жорсткими, але нічого з того не спрацювало. І я розумію, що нам зараз потрібно шукати абсолютно новий підхід. Гейміфікація – це те, чого не було. І навіть ті застосунки, які є зараз, вони більше схожі на підручники, вони більше схожі на довідники, вони більше схожі на вправи. Ми ж це зробили як гру, для того, щоб користувачі самі не помітили, як закохується українську. Це весело, це затягує, це приваблює. І це таке занурення в дитинство. Хоча мій проєкт, він 18+, він для дорослих, він дає також таке відчуття дитинства. Бо всі дорослі втомилися від дорослого життя, і вони з ностальгією, з теплотою згадують ті часи, коли ми всі були маленькими, коли бабуся смажила для нас оладки, і коли все було легко, і коли ми мали багато часу для того, щоб бавитися та насолоджуватися життям. Тому гейміфікація – це саме те, що нам потрібно. Ідею для гри слова «Тіндер» ми піддивилися відомого застосунка, знову ж таки, для дорослих і для знайомств. Очікуємо. Так, ми в нього запозичили механізм. Власне, ми придумали, що можна знайти от щось таке спільне між знайомствами та українським, і українською мовою. І, власне, ми це називаємо між собою так, побаченнями з українською. І це, нам здається, що це цікаво. Ми також отримуємо багато захоплених відгуків від наших користувачів. Причому ми отримуємо відгуки від тих, хто переходить на українську мову. Вони кажуть, що наш застосунок він допомагає. І також ми отримуємо відгуки від тих, хто з дитинства говорив українською. Не дивуються, люди часто дивуються, що вони для себе знаходять багато нових слів. І вони починають розуміти безмежність української. І того, що те, що ми всі знали зі шкільної програми, цього недостатньо, є набагато більше цікавого. Також у нас є інші ігри. Зараз у нас був недавно новий реліз нової версії застосунку. Ми додали в нього нову гру. Вона називається «Врум Врум». І цю назву корисно вимовляти, бо вона тренує м'язи язика, крім всього іншого. Там потрібно розганяти машинку. Чим швидше ви згадуєте слова, назви предметів, і чим правильніше ви їх друкуєте, тим швидше їде машинка. Ця гра, вона допомагає довести українську до автоматизму. Знову ж таки, коли я сама переходила на українську, і, власне, мій досвід вивчення інших іноземних мов, ну, українську не можна назвати іноземною,
для, навіть для російськомовних українців. Але я знаю, що коли починаєш говорити новою для себе мовою, спочатку тупиш і не можеш згадати правильні слова, назви об'єктів, назви предметів. Наша власне гра, вона якраз формує цю навичку автоматичного згадування предметів, назв, об'єктів. І також вона вчить швидко і правильно друкувати українською. Бо ми знаємо, що це дуже необхідна навичка в наші часи, бо через смартфон вирішується багато питань, як побутових, так і робочих. І вміти правильно і швидко друкувати – це те, що полегшує життя і те, що робить його більш ефективним. Ось тому наша гра, вона весела і вона корисна. Насправді щиро сподіваюся, що у вас не з'являться гри для швидкого запису голосових повідомлень, аби не активізовувати цю навичку серед всіх, бо буде важко і больненько. Але нехай. Врум-врум звучить добре. Я думаю, що багато слухачів зараз у голові зразу прикрутили собі або на язику слово врум-врум з думкою, от сьогодні я зробив маленьку зарядку. Дивіться, ви говорили про те, що у вас додаток гейміфікований. У нас серед гейміфікованих додатків на телефонах найпоширеніша модель розповсюдження – це free-to-play, коли ви не платите за власний додаток, але маєте якісь внутрішньо-додаткові виплати. Тобто у вас є обмеження, які накладаються на вас по часу або по фінансах, так? Ви там можете щось докупити. У вас доволі агресивна монетизація, тобто у вас є між кожним заходом в гру, так, між кожним рівнем ваших ігор реклама, між окремими елементами додатку. У вас є огурки, це ваша енергія, яку ви використовуєте, тобто ви маєте обмежену кількість змог пограти за одиницю часу, якщо ви не будете донатити. І у вас є можливість відключити повністю рекламу через преміум аккаунт. Більше треба пошукати насправді. І у вас є курси, вбудовані в додаток. Це теж частинка проєкту, яка не гейміфікована, наскільки я розумію, це просто окремий формат. Гейміфіковані вони теж. А, вони теж гейміфіковані. Гаразд. Просто я вирішив не заглиблюватися. Мені просто дивним в цій моделі саме здається реклама між уроками за умови за умови присутності огурків. Тобто у вас є енергія, яка дозволяє вам якийсь час грати, і в багатьох додатках є схожа модель, коли раз ви вже не маєте енергії пограти, дивіться оце рекламу 20 тисяч років і можеш пограти ще разок. А якщо є енергія, то грайте та й грайте. І ось для мене цей елемент реклами саме в цьому місці, він виступає як сповільнення процесу. Чи не задумувались ви над цим? Дивіться, розробка та підтримка застосунку – це надзвичайно коштовна річ. І, власне, реклама допомагає нам покривати витрати на розробку і підтримку застосунку. Якщо дозволите, я вас трошки виправлю, бо ви сказали, що в нас доволі агресивна монетизація. Я би, як авторка, я би вам сказала, що у вас пропущене слово, і слово це недостатньо. Я би сказала, що в нас недостатньо агресивна монетизація, бо гроші, які ми отримаємо, їх геть недостатньо для того, щоб втілити всі ті інструменти, про які ми мріємо, щоб Україна швидше заговорила українською. 40 мільйонів закоханих в українську – це дуже амбітна мета, і ми до неї рухаємося, і нам для неї потрібні ресурси. Ми знаємо, що реклама інколи може бути неприємною для користувачів, тому ми зробили можливість придбати преміум-аккаунт і, власне, користуватися застосунком без перерв на рекламу. Там, до речі, швидше відновлюється енергія, і також є додаткові всякі бонуси, тому преміум-аккаунт – це
зручно для тих, хто може собі це дозволити. Він не є дорогий, ми намагаємося тримати ціни якомога доступнішими, але ми знаємо, що зараз у людей можуть бути складні часи, і тому є можливість користуватися застосунком безкоштовно. Так, це буде з обмеженнями, але вони не завадять тому, щоб люди могли отримувати користь та гарний настрій від нашого застосунку. Якщо у людей є можливість, то вони можуть придбати преміум аккаунт або інші платні можливості застосунку. І таким чином вони не тільки зроблять своє життя та навчання комфортнішим, але й допоможуть нам закохувати мільйони українців в українську мову. Також у майбутньому ми плануємо додати більше безкоштовних курсів, більше безкоштовного всього. Так що залишайтеся з нами, попереду багато цікавого. Добре, добре. Дивіться, наскільки мені відомо, додаток вже доволі успішний. Він займав перші позиції в App Store. Я не знаю, що то Google Play Market, тому що додатку 4 місяці, відповідно, він вже спав по рейтингах там і там. Відповідно, зараз важко перевіряти, а раніше ви ніде не розповідали саме про цю частину його життя, ніби Play Market не користується особливим попитом серед ваших користувачів. Але я не до цього. І він отримав декілька нагород, досить вислових, тобто він вигравав в конкурсі стартапів, він отримав нагороду за соціальний внесок. Можете, будь ласка, детальніше описати про те, як ви подавалися на ці нагороди, як відбувався відбір, з ким ви конкурували, чи це тільки додаток, чи це проєкт загалом? Так, ми брали участь у конкурсі стартапів. Власне, це була така інкубаційна програма від YepStarter. Ми на неї подалися ще до першої версії застосунку, тому що для нас з Олегом, це мій архітектор, з яким ми створюємо застосунок, для нас це перший досвід співпраці, для мене це взагалі перший стартап. Для нього стартап не перший, але для нього це перший досвід гейміфікації української саме мови. Тому ми з ним усвідомлювали, що є багато чого, що ми не знаємо, що ми не вміємо і чого нам було би корисно вчитися. Тому ми брали участь в цій інкубаційній програмі. Ми пройшли навчання, ми отримали менторську допомогу. І якраз під час проходження цієї програми ми випустили перший реліз застосунку. Напевно, це символічно. Ми змагалися також з іншими командами. Команд було чимало. Якщо правильно пам'ятаю, десь 80. Це були стартапи України. І змагання було, звичайно, напруженим, але ми змогли перемогти. І для нас це більше, ніж просто приємно, тому що для нас це розуміння того, що ми робимо щось корисне для суспільства. От, і це дуже приємно. Так, ми отримали нагороду за соціальний внесок. Ми отримали грошовий приз. І грошовий приз ми, власне, скерували на розвиток застосунку. І так, для нас було великим сюрпризом, що на третій день після випуску наш застосунок посів перше місце в категорії освіта на App Store. Ми не цілилися в топи, ми якось про них навіть не думали. Ми просто робили те, що нам подобається, працювали натхненно. І далі все вийшло само собою. Так, і потім наш застосунок, він увійшов в десятку найкращих застосунків України за версією App Store, і він досі в ньому тримається стабільно. Нам це дуже приємно. Там на першому місці зазвичай Дія, а ми на десятому місці. Що стосується Play Market, то в них просто немає такого рейтингу застосунків, такого як в App Store. Тому доволі складно там відслідковувати місце. Але так, застосунок популярний, я би навіть сказала, більш популярний, ніж ми очікували. Це теж нас дуже тішить. Це означає, що Україна хоче говорити українською, і так буде. Дивіться, ви регулярно згадуєте, що ваша так велика глобальна мета, красива, це більше 40 мільйонів людей, які задоволені говорять українською. Це ваша маленька мрія, ваша ціль проекту. Які цілі ви ставите собі на рік? Тобто, як ви плануєте в більш короткій перспективі? Яку аудиторію ви очікуєте привабити до свого проєкту за рік? Бо за відкритими даними в Play Market вказують цифру близько 23 тисяч користувачів. Тобто, я підозрюю, що в App Store є цифри співмірні, якщо додаток був в топах і лишається в топах досі.
Так, на сьогоднішній день наш застосунок завантажили приблизно 40 тисяч користувачів. Нам ця цифра подобається. Щодня його завантажують приблизно 200 людей, і ми думаємо, що це число буде зростати. До кінця цього року ми плануємо випустити декілька нових релізів. Ми вже працюємо одразу над декількома наступними версіями застосунку. В ньому будуть з'являтися нові рівні для ігор. В ньому будуть з'являтися нові навчальні курси. Ми мріємо, щоб у нас була можливість декілька з них зробити безкоштовними. І будуть з'являтися ще нові ігри. Ми також над ними працюємо. Він буде ставати ще більш бешкетним, ще більш веселим і ще більш корисним. Так що є ще мрії, які ми хочемо втілити в застосунку. Я поки що не можу їх розголошувати, але це буде. Ми мріємо про те, що це буде. Плануємо навіть, я би так сказала. Плануємо, що це буде дуже сучасні технологічні рішення. Ми вважаємо, що якщо ми живемо в часи, коли доступні технології, нам потрібно взяти з них найкраще для того, щоб зробити українську улюбленою мовою. Ось. І також це плани далекоглядні, але ми також хотіли би зробити рішення для іноземців, які вивчають українську мову, бо наразі застосунок для іноземців не розрахований. Він розрахований на українців з російщених або українців, які хочуть зробити свою мову ще більш вишуканою. Тому на іноземців ми наразі не орієнтуємося, але ми думаємо, що ми вже спостерігаємо збільшення цікавості іноземців до України в цілому, до української культури, до української мови. І ми мріємо про те, що нам вдасться також втілити рішення для того, щоб іноземці теж могли вивчати українську мову. Це дуже амбітна мета, зважаючи, що українська загалом не найпростіша мова для вивчення для іноземців. А ваші більш закручені, більш рідкісні і цікавіші слова з додатку для них будуть взагалі десь на межі добра і зла для їхніх язиків, які не можуть повертатися, вимовляючи ці звуки поки що. Подруга, вона голландка, але вона 20 років прожила у Львові. Вона переїхала до Львова в 90-х, і, власне, не було ніяких застосунків, не було ніяких технологій, не було курсів української для іноземців, і вона вивчала. Я в неї питала, як ти вивчила українську мову, бо вона зараз з нею спілкується вільно, вона розуміє всі жарти, вона сама жартує, вона розуміє як діалектні слова, так і академічно звичні всім. А вона каже, що вона вчила українську на базарі, бо, власне, коли в нас ідеш на базар, там можна побачити людей з різних регіонів, з різних сел, які в українську домішують мови сусідніх країн. І, власне, не так легко зорієнтуватися іноземцю, що взагалі відбувається. Але їй це вдалося, тому я думаю, що... Ну, їй це вдалося, ще багатьом іншим іноземцям це вдалося. Ми бачимо приклади студентів-іноземців, які тут навчаються, які вільно говорять українською. Тому я не думаю, що українська є такою надскладною для іноземців. Головне, щоб було бажання, головне, щоб була любов до України, до нашої культури. Далі все буде саме собою. Це дуже приємно чути, так. У мене лишилось, насправді, до вас одне останнє питання, яке ми не обговорювали в рамках основного блоку. Описуючи себе на сайті, ви вказали, що, цитую, спонукаєте людей писати тексти, читати книги та обожнювати котиків. Як саме ви закохуєте людей в пухнастих мікотинів? Зі мною раніше працювала Кітя Мітя. Вона була моєю директоркою з натхнення. Вона надихала мене на створення дописів, контенту, і вона завжди була поруч, коли я сиділа за комп'ютером. Ну і взагалі майже завжди поруч зі мною. На жаль, вона залишила цей світ минулого тижня, і це доволі сумно і складно. Да. Так що позиція директорки з натхнення наразі вільна, але я думаю, що вона буде вільна якийсь час. І потім, напевно, в мене з'являться нові директори з натхнення, але ще не зараз. Я знаю, що пухнастим нашим друзям їм зараз доволі складно. Їм і далі, і раніше було складно, але війна пройшлася по ним. Не маю я цензурного слова, щоб це описати. Тому я зараз не маю можливості взяти собі нового пухнастого улюбленця наразі поки що. Але якщо ваші слухачі можуть, то я би їм рекомендувала це зробити. Всиновити чи вдочерити котика чи песика.
їм це може бути дуже потрібно. І життя, я не можу сказати, що домашні улюбленці роблять життя простішим, вони його трохи ускладнюють. І кажу як людина, яка пів Європи поїхала з кішкою. От. Так, життя воно ускладнюють, але роблять його набагато кращим, набагато багатшим. І тому воно того вартує. Тому якщо би хтось хотів і мав можливість взяти собі котика чи песика, то я би всім радила це зробити. Це змінює світогляд і це змінює життя на краще. Так що таке. Я сподіваюся, і вас незабаром з'явиться можливість пустити в своє життя нового пухнастого улюбленця, тому що я розумію, наскільки складний цей перехідний етап, бо теж втрачав домашніх улюбленців, так, це дуже боляче перший час. З домашніми улюбленцями в житті стає більше любові, а любов така штука, що чим її більше, тим її стає далі більше. Якщо ви любите котиків, то вам легко любити і українську, і книги, і рослини, і все на світі, і інших людей. Робимо висновки, що треба любити котиків, а все інше, воно трошки знайде місце в нашому житті за компанію. Добре, дякуємо вам за цю розмову, дякуємо нашим слухачам, хто слухав, хто дослухав до цього моменту. Залишайте ваші коментарі, підписуйтеся, залишайте побажання пані Наталії та, власне, завантажуйте додаток «Давайте займемось текстом» і займайтеся текстом, покращуйте свою українську, захохуйтеся в неї та радьте своїм друзям, аби вони розширювали свої пізнання українською і збагачували своє мовлення. Гарного всім дня!